У вівторок, 26 червня, до лікарні імені Мечникова доправили двох військових. Вони потрапили під мінометний обстріл біля шахти Бутівка. Стан одного з бійців надважкий, говорять лікарі. Анатолію 55 років, він зі Львова. Там на нього чекають дружина та троє дітей. Військовим медикам вдалося стабілізувати стан пораненого, після чого літаком чоловіка доправили до Дніпра. Дві доби пацієнт провів під апаратом штучної вентиляції легень. Наразі Анатолій вже прийшов до тями. Інший боєць Сергій зазнав низку осколкових поранень. Чоловіку 42, він із Запоріжжя. За словами головного лікаря, військовий протягом доби був у важкому стані. Проте медики спостерігають позитивну динаміку. Найближчим часом його чекає реабілітація в госпіталі. За минулу добу у результаті 39 обстрілів поранено 7 військових. Сергій Риженко також додав, що в лікарні вже очікують прибуття ще двох бійців з передової. Буквально в час дня нас вже предупредили воєнні, ми чекаємо ще поступлення двох бійців тяжелих. Воєнні в настоящее время делают все возможное, чтобы их стабилизировать и доставить в Днепр. Все лучшие врачи больницы Мечникова будут работать в выходные дни. Мы видим, что количество раненых увеличивается. Подкладывали все поездки, отпуска. Будем делать все возможное, чтобы они выжили.